2 листопада на Закарпатті виявили 330 нових випадків коронавірусу. 35 пацієнтів вчора одужали, а 5 людей померли. 1516 зразків біологічного матеріалу відібрали та скерували в лабораторії для досліджень методом ПЛР. Загалом, з початку пандемії майже 70 тисяч закарпатців захворіли на ковід. Понад 62 тисячі людей одужали, а 1773 людини померли. В області хворих на ковід прийматиме ще один заклад охорони здоров'я. 55 додаткових ліжкомісць, з них 6 реанімаційних, розгорнули Воловецькій центральній районній лікарні. Також ще 105 ліжок додали в інших закладах, що вже приймають пацієнтів з COVID-19. На сьогодні 13 закладів в залученні до постанови хвилі. В зв'язку із збільшенням навантаження на існуючі заклади охорони здоров'я було прийнято рішення, щоб не дочікувати завантаження, ну, більш серйозно, і навантаження на медиків, залучили новий заклад. За словами Анатолія Пшеничного, нині лікарні області, які приймають хворих на ковід, завантажені на 58%, а реанімаційні відділення – близько 70%. Летальність, порівнюючи з весняною хвилею, є більша, тобто по кількості летальних померлих, на жаль, у нас ці показники, які були навесні, коли у нас було майже в два рази більше пацієнтів. Тобто бачимо, що більш агресивніше протікання цієї хвилі. Єдиним засобом захисту це є вакцинація. Із майже 800 людей, які знаходяться в лікарні, 92 до 98% пацієнти – це не вакциновані. Вчора від COVID-19 на Закарпатті щепили 4467 людей, з них 1355 другою дозою. Загалом завершили вакцинальний цикл понад 157 тисяч закарпатців.